Доброго вечора. Доброго вечора, п'ятниця, 9 січня на календарі, 9 день року поточного 2015-го. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії Павло Москальов. Мої вам вітання і насамперед про головне стисло. Сторічний ювілей відзначив миколаєвець Іван Якимович Калініч. Він всю життя працював. Наскільки я його пам'ятаю, він працював. Навіть пішов на пенсію і ще працював. І приїхав сюди, навіть теж на пенсію бувши. То він ходив і в совхозі працював, дача була. От ці останні два роки він тільки на дачі не. А так постійно він на дачі. Ну, звісно, без помощі, звісно, ми допомагали. А так він сам майже. Попри очікуваний ажіотаж на новорічні свята, до лікарні швидкої медичної допомоги із отруєними алкогольними напоями миколаївці майже не звертались. Поступали алкогольные опьянения с переохлаждением у больных асоциальных, как мы их называем. Это без определенного места жительства, людей, которые живут в плохих материально-бытовых условиях. Вот с переохлаждением таких было много. Інноваційну модель нового судна на повітряній подушці випробували миколаївські рятувальники. Ну а тепер про це та інше більше. Санкції проти Російської Федерації мають надзвичайно важливу роль і є альтернативою Третій світовій війні. Про це заявив у четвер прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, виступаючи у німецькому товаристві зовнішньої політики під час офіційного візиту до Берліна, повідомляє прес-служба уряду. Цитую, у нас на порядку денному було лише два шляхи. Перший – військова відповідь, але не переконаний, що хтось хотів би мати Третю світову війну. Ми прагнули уникнути ескалації цього конфлікту і його військового вирішення. Тож інший шлях, який був і є на порядку денному – запровадити фінансові санкції, зазначив Яценюк. За його словами, метою санкцій було повернути Росію до переговорів. Цитую знову-таки, і Росія повинна заплатити ціну, адже вона вчинила міжнародний злочин, наголосив прем'єр-міністр. А ще Арсеній Яценюк зустрівся із представниками бізнесу країни. Які результати зустрічі? Далі прошу пряма мова. Всі зацікавлені у тому, щоб домогтися стабільності в світі. Ми хочемо побудувати історію успіху в Україні для майбутньої вигоди для українського та німецького бізнесу. Ми віримо, що у нас буде успішне співробітництво з німецькими партнерами, головним чином у аграрному та енергетичному секторах. Але для того, щоб цього досягти, необхідно, щоб був мир в Україні. Це стосується не лише України, це є запорукою безпеки та стабільності в Європі. Події у Франції. Зловмисник, який в п'ятницю 9 січня захопив заручників у магазині кошерних продуктів в Парижі, знайомий із одним з братів Куаші, які влаштували двома днями раніше бійню в редакції газети «Шарлі Ебдо». Про це повідомляє агентство «Франс Прес» з посиланням на джерело в поліції. Так, Амеді Кулібалі, який захопив заручників в магазині, у 2010 році зустрічався із шерифом Куаші. Останній разом із своїм братом Саїдом 7 січня влаштував бійню в редакції газети «Шарлі Ебдо», вбивши 12 осіб. Зараз брати Куаші отримують заручницю в будівлі друкарні неподалік від Парижа, вони оточені поліцією. Водночас, за даними телеканалу RTL, Кулібалі нібито зажадав від правоохоронців відпустити Куаші, однак ця інформація офіційно не підтверджується. Нагадаємо, в результаті нападу на відвідувачів одного з паризьких магазинів загинуло дві людини. Продовж випуску ми поговоримо про ситуацію, яка сьогодні складається із журналом «Шарлі Ебдо». До нас люб'язно погодився знову до нашої студії прийти Домінік Верлік, житель міста Ліль, який перебуває з приватним візитом у Миколаєві. Ми спробуємо дещо проаналізувати ситуацію, що стало все ж таки корінням даної трагедії. Пане Домінік, скажіть, наскільки французи відносяться з розумінням до роботи наших колег-журналістів з журналу «Шарлі Ебдо» і, зокрема, стосовно того, що вони не зовсім толерантно висміюють не лише іслам, але й інші релігії світу? Monsieur Dominique, expliquez-nous s'il vous plaît. Est-ce que les Français partagent les intentions des journalistes français et se moquer un peu peut-être par ces dessins des religions différentes, surtout des musulmans, mais aussi des catholiques et des autres, les représentants des autres religions? Eh bien, les Français sont très attachés à la liberté d'expression et à la liberté des journalistes. Par écrit ou par dessin. Bien sûr, tout le monde n'est pas d'accord
avec ce qu'écrivent les journalistes ou avec les dessins, quelquefois. Mais c'est la liberté de s'exprimer et c'est la liberté de croire ou de ne pas croire. Ні. Французи дуже цінують свободу слова, чи то свободу слова, чи то свободу малюнка. І вони, безумовно, можуть не розділяти точку зору журналіста. Але для них над усе важливим є можливість вільно висловлювати свою думку. Стосовно ісламу і стосовно мусульман, сьогодні у Франції є такі міста, місця, райони у містах, де мусульмани себе відчувають досить вільно і вони є такою собі країною в країні. C'est dire quand musulmans. Est-ce qu'il y a en France les endroits où les villes peut-être où les musulmans se sentent très librement comme peut-être l'État en État? Pour moi, les musulmans vivent comme la plupart des Français. Il y a plusieurs religions en France. Il y a aussi des Français qui ne sont pas croyants. Et les musulmans vivent avec les autres. La volonté de la France, qui est un pays laïque, c'est de vivre ensemble, quelle que soit la religion. Для мене, так як я бачу це так, що немає жодної різниці, чи то є мусульманин, чи то є інша людина, іншої релігійності, яка живе в Україні. Вони також рівно сплачують налог, податки, вони роблять все те, що роблять пересічні громадяни Франції, тобто французи за етнічним походженням, і жодної різниці немає. Вони на сьогоднішній день асимілюються з французами. І яка думка сьогодні, після того, що сталося, панує у Франції серед ваших друзів? Звичайно, можуть бути різні думки, але як вважають французи, необхідно сьогодні депортувати мусульман на їх історичну родину, на їх історичну батьківщину? Чи все ж таки варто, щоб вони жили разом у суспільстві, у французькому суспільстві? Les musulmans, est-ce qu'ils sont assimilés avec les Français? Et à votre avis, qu'est-ce que pensent vos amis, vos proches? Est-ce qu'il vaut peut-être déporter les musulmans du pays ou pour qu'ils restent vivre dans le pays? Il n'est pas question de déporter les musulmans, ni quelqu'un d'autre. Les musulmans vivent en France comme les autres Français, comme tous les Français. Ils travaillent, ils payent leurs impôts, les enfants vont à l'école. Et on ne peut pas faire de différence à cause de la religion. Навіть не стоїть питання про якусь депортацію мусульман або людей, представників іншої релігії з країни. Вони, ці люди, вони так само, як і решта, працюють, їх діти ходять до школи, вони сплачують податки, тобто вони повноцінні члени громади, суспільства, і тому нікому навіть не спадає на думку, що треба їх кудись депортувати. D'ailleurs, si je peux me permettre, les musulmans de France disent qu'ils sont contre ces actes de terrorisme. Ils sont horrifiés, comme nous, nous sommes comme tout le monde, et ils sont vraiment horrifiés par ce qui s'est passé. Ils sont contre, ils condamnent les actes de terrorisme, que ce soit en France ou ailleurs. І треба підкреслити, що мусульмани, які живуть у Франції, вони також, так само, як і інші люди, дуже обурені, коли відбуваються акти, терористичні акти. І вони так само сприймають це як агресію, і в тому числі і щодо них. І останнє питання. Сьогодні Україна підписала асоціацію, намагається підписати асоціацію з європейською спільнотою. Чи ви не думаєте, що ось ті проблеми, які сьогодні існують в Європейському Союзі, які існують у Франції, можуть стати і місцем для України, будуть мати місце в Україні? Et la question dernière, aujourd'hui l'Ukraine essaie de devenir le membre de l'association européenne et bien sûr l'Europe a beaucoup de problèmes. Et l'Ukraine, quand elle sera le membre de l'Alliance, elle aura les mêmes problèmes que l'Alliance, que toute l'Europe? І що думають французи стосовно взагалі групової безпеки перед обличчям тероризму, світового тероризму? Ситуація з Росією, ситуація з мусульманами. Et les Français, qu'est-ce qu'ils pensent quant au problème général de terrorisme et c'est dire par exemple de la menace du côté de la Russie? La France fait partie de l'Europe. Ce sont des pays démocratiques, attachés à la liberté, bien sûr, à la paix.
Et toutes les formes de violence, de terrorisme, de dictature sont condamnées par l'Europe. Bien sûr, si l'Ukraine souhaite intégrer l'Europe, nous espérons qu'elle pourra aussi bénéficier de la même sécurité et des régimes politiques démocratiques pour que les Ukrainiens deviennent aussi, puissent profiter aussi de la liberté et de la paix, comme nous l'avons en Europe. Безумовно, Франція є складає є частиною європейської співдружності, і як і у всій Європі, в країні існують заходи підвищеної безпеки щодо тероризму. І безумовно, Франція це країна з великими демократичними традиціями, де свобода та життя є безумовно привісними цінностями. Отже, у Франції робить все для того, щоб безпека в країні була на належному рівні, і сподівається. Місто Домінік каже, що сподівається, що коли Україна стане членом Європейської співдружності, то вона зможе скористуватися тими заходами безпеки, які є в усій Європі. Тобто європейські країни вони мають досвід боротьби з тероризмом і безумовно засуджують його, засуджують будь-яке насилля. І наша країна має розділяти ці цінності, безумовно, і зможе ними скористатися. Тож подякуємо, пане Домінік, дякуємо вам за цю зустріч. Нагадую нашим глядачам, в студії телеканалу Миколая був Домінік Верлік, житель міста Ліль, Франція. Ми говорили про ситуацію з журналом «Шарлі Ебдо». Продовжуємо випуск. Із зони проведення антитерористичної операції повернулось 15 співробітників Державтоінспекції. Місяць хлопці несли службу у гарячій точці, підтримуючи порядок на автошляхах Донбасу. Співробітники Державтоінспекції здійснювали нагляд за автошляхами у зоні підвищеної небезпеки. Несли службу на блокпостах та надавали допомогу у якості конвою волонтерам під час транспортування вантажу. Зустрічали хлопців рідні, друзі та керівництво. Начальник УМВС України в Миколаївській області Віталій Гончаров під час зустрічі підлеглих зазначив, що чоловіки, які повернулись із зони бойових дій, справжні воїни і гідні називатися захисниками вітчизни. На заміну повернувшимся відправили 15 співробітників Державтоінспекції. Друг Януковича, головний редактор російського порталу «Україна.ру» Олена Березовська зняла фільм про дітей у зоні проведення антитерористичної операції, додавши у заставку кадри, які насправді не мають жодного стосунку до подій в Україні. Більш детально далі в нашій постійній рубриці «Фейк-контроль». Російська журналістка Олена Березовська зняла фільм про дітей у зоні АТО. У 25-хвилинному ролику розповіді українських дітей про життя під час війни. Олена Березовська – головний редактор російського інтернет-порталу «Україна.ру». Це видання належить агентству «Росія сьогодні», яке очолює російський, так би мовити, журналіст і ведучий Дмитро Кисельов. Олена Березовська також називає себе другом Віктора Януковича. У мультимедійному центрі «Росія сьогодні» представили документальний фільм «Діти АТО». Зйомки проходили у зруйнованих районах Донецька. Автори стрічки свідомо відмовились від закадрового тексту. Фільм базується на інтерв'ю дітей, які пережили бомбардування, повідомляють російські ЗМІ. Фільм торкається однієї з найбільш болючих тем – «Діти в зоні бойових дій». Незважаючи на те, що начитки журналістів дійсно немає, за кадром ми чуємо голос хлопчика, який, ймовірно, читає заздалегідь підготовлений текст, якось цей. Раніше Україна була моєю батьківщиною, а сьогодні вона вбиває всіх нас. Дуже шкода, що наше життя вже ніколи не буде таким, яким воно могло б бути, якби Україна не почала війну з нами. Але ти казав, що ми виженемо їх з нашої землі, і я тобі вірю. У заставці до фільму «Діти АТО» Олени Березовської змонтовано декілька зображень. Однак є такі, які не мають жодного стосунку до конфлікту на Донбасі. Наприклад, на 8-й секунді фільму демонструють світлину. Це фото зроблено у вересні 2004 року після трагедії у школі в Беслані в Північній Осетії, коли протягом 2,5 днів терористи утримували заміновані будівлі 1128 заручників. Автор фото – Рамазан Лахкуїв. Ще одна світлина на початку ролика також не має стосунку до подій в Україні. На ній бачимо військового, який рятує немовля. Вона зроблена у 2010 році. Узбекський військовий несе на руках дитину біженців з США на киргизько-узбекському кордоні.
Окрім того, на самому початку фільму діти АТО демонструють світлину, на якій діти зовсім не українською, а скоріше азійською зовнішності. Наприкінці фільму, присвяченого дітям Донбасу, виступив Йосип Кобзон, який раніше представив свою версію гімну сепаратистського угрупування «Новоросія» і є сьогодні персоною нон-грати в Україні. Його звати Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини. Самое страшное, когда бомбят, это ждать возвращения мамы и бабушки с работы. Вдруг с ними что-то произошло. Я очень боюсь за них. Иногда они звонят, и тогда какое-то время не страшно, а потом снова страшно. Кто придумал войну? Это неправильно, когда одни люди убивают других. А ты знаешь, папа, что я получил твою награду? Я поднялся по ступенькам на сцену. Мне вручили медаль и сказали: «Будь достоин отца». Я ответил, что буду. Новорічні свята, час за стіль, невід'ємною складовою яких є алкоголь. Чи багато випили миколаївці впродовж минулого тижня і яка наразі ситуація у токсикологічному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги, розповіла нашим кореспондентам завідуюча відділенням Світлана Маркова. Попри очікуваний ажіотаж, на новорічні свята до обласної лікарні швидкої медичної допомоги із отруєнням алкогольними напоями звернулось лише декілька миколаївців. Поступали алкогольные опьянения с переохлаждением у больных асоциальных, как мы их называем. Это без определенного места жительства, людей, которые живут в плохих материально-бытовых условиях. Вот с переохлаждением таких было много. Також пані Світлана зазначила, що до лікарні звернувся один пацієнт із отруєнням алкоголем у поєднанні з лікарськими препаратами. Токсиколог наголосила на тому, що почастішали випадки отруєнь сурогатними напоями та технічним спиртом. Люди должны помнить, что приобретение напитков с рук просто опасно. Запах тот же, ну, пахнет спиртом. А вот эффекты от того, что они выпьют, будут совершенно другие. Нужно очень осторожно относиться вот к этим суррогатным напиткам, техническим спиртам, потому что можно получить действительно отравление, либо инвалидизирующее потом больного, либо с летальным исходом. Аби уникнути небажаних наслідків дії спиртних напоїв на організм, слід дотримуватись простих правил, твердить лікар. Не варто пити наче серце і, звичайно, слід у всьому дотримуватися міри. Якщо ж у людини після вживання алкоголю з'явилися тривожні симптоми, слід невідкладно надати їй допомогу. В такой ситуации промыть желудок надо обязательно, если можно, обычным ресторанным методом, если больной в сознании. Если, конечно, он потерял сознание, однозначно надо вызывать скорую помощь. Юлія Нагайко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На Різдво 7 січня свій 100-річний ювілей відзначив миколаївець Іван Якимович Калініч. Привітали з ювілеєм і мої колеги. Життя прожити – не поле перейти. З кожним наступним кроком людина переконується в істинності цієї давньої мудрості. Однак зрозуміти сенс цих слів може лише той, хто має за плечима багаторічний життєвий досвід. Цим може пишатися миколаївець Іван Якимович Калініч, який відсвяткував столітній ювілей. Широке та довге поле приготувала доля для Івана Якимовича. Чоловік прожив нелегке життя. Народився в місті Миколаєві, багатодітній сім'ї, де виховувалося 9 дітей. Хлопець закінчив 4 класи та пішов працювати конюхом в артіль. Після служби в армії працював в республіці Комі на північній залізній дорозі з липня 1941 по грудень 1944 воював, був поранений. Потім знову повернувся на роботу. І це лише невелика частина життєвого літопису ювіляра. Довелося пережити багато. Однак чоловік ніколи не нарікав. Усе життя важко працював. Саме це є секретом довголіття, вважають його близькі. Он всю жизнь работал. Насколько я его помню, он работал. Даже ушел на пенсию и еще работал. И приехал сюда, даже уже тоже на пенсии будет бывший. То он ходил и в совхозе работал, дача была. Вот эти последние 2 года он только на даче нет. А так постоянно он на даче. Ну, конечно, без помощи, конечно, мы помогали. А так он сам почти. Після виходу на пенсію Іван Якимович повернувся з сім'єю до Миколаєва. Разом із жінкою виховали 4 дітей. Зараз має 8 онуків. Усі вони відзначають надзвичайну доброту дідуся.
нас всегда защищала от родителей. Когда родители воспитывали, он всегда нас защищал. Мы всегда были рядом. Он, ну, вот сколько я помню, он всегда нас из детского сада забирал, в школе за нас заботился. А теперь мы о нем заботимся. Незважаючи на поважний вік, ювіляр радо приймав гостей. Завітали до іменинника представники місцевої влади, соціальної служби, підприємці. Вручили подарунки, серед яких стипендія від міської ради в розмірі 500 гривень. На таких людей, как он, мне кажется, надо равняться, и молодежь должна смотреть и понимать, ну как, ну, человек столько в жизни прошел и дожил до такого юбилея. На сегодняшний день у нас в городе 22 человека. Иван Акимович, которые перешли столетний юбилей, наши многоуважаемые ветераны, он 23-й. Я бы хотел пожелать ему, прежде всего, здоровья, такой же бодрости духа, родным, близким, достатка, нам всем мира. А жителям города Николаева брать пример с таких вот... крепких духом людей. Мы заботимся, стараемся, чтобы отслеживать все вопросы, связанные с их жизнью. Мне кажется, это поистине чудо, когда человек проживает столько времени, целый век. Поэтому, наверное, это гордость не только родственников, но гордость всей громады города Николаева, о том, что действительно есть такой человек, который поистине прожил всю эпоху. Іван Якимович пережив дві світові війни, важко працював все життя і зараз бажає усім миру та щастя. Наразі в Миколаєві проживає 22 особи такого поважного віку. Ці люди є хранителями наших традицій, свідками багатьох історичних подій минулого століття, носіями глибокої життєвої мудрості. Яна Покидько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Інноваційну модель нового судна на повітряній подушці «Торнадо F-50 Hovercraft» випробували миколаївські рятувальники. За процесом спостерігала моя колега Наталя Ячкалова. Це судно має унікальні властивості амфібії, завдяки яким «Hovercraft» можливо використовувати на воді, суші та у заболоченій місцевості. Такий собі майже літаючий корабель пересувається під впливом повітряного потоку, який підіймає судно до 10 см від землі. Может передвигаться как по твердой поверхности, независимо, будь то песок, гравий, вода, лед, снег, заболоченная местность, камыши и так далее. В принципе, для него преград нету. Отличается от аналогов, которые существуют, в первую очередь, своей маневренностью, компактностью, его легко перемещать по дорогам. Технічні характеристики судна також вражають. На воді воно розвиває швидкість до 80 км на годину, на льоду – до 100 км. Важить «Hovercraft» до 230 кг. Його вантажопідйомність – 250. Рятувальники, котрі вже протягом декілька місяців вивчають усі можливості ноу-хау, говорять. Данная модель, которая предоставлена нам для проведения экспериментов, хочу сказать, что хорошо себя зарекомендовала. Специфическое, конечно, управление, но по ходовым качествам на такой скорости добраться до человека, который терпит бедствие, на сегодняшний день ни одна техника не может, которая, по крайней мере, есть у нас на вооружении. Вже у лютому бійці рятувальної служби отримають новий «Hovercraft» від миколаївської фірми-виробника, який буде виготовлено з урахуванням усіх побажань спеціально для миколаївських рятувальників. Немного другий двигатель буде стояти, він буде трьохмісний, це двохмісний буде трьохмісний образець. Там будуть встановлені непосередньо вже носилки для оказання допомоги пострадавшому. Спасательні средства будуть на ньому стояти. І ми чекаємо вже в феврале його випуск і постановку в бойовий розчет. Наталія Ячкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Минулий 2014 був насиченим на різноманітні як місцеві, так і всеукраїнські та міжнародні спортивні події. Яким він виявився для миколаївських спортсменів, тренерів та спортивних організаторів, дізнавались Сергій Розумяк, Вадим Кучмій та Сергій Кравченко. 2014 рік був насиченим роком. Це і Паралімпійські ігри, і наші спортсмени, зимові Паралімпійські ігри, де наш спортсмен Максим Яровий здобув 3 нагороди, хоча й Миколаївщина південна країна, так сказати, але в зимових видах спорту ми також маємо здобутки. І Олімпійські ігри минулого року, де наші спортсмени-фристайлісти також здобували високі місця. Цей чемпіонат світу з фехтування
Це чемпіонат Європи стрибки в воду, це і чемпіонат світу з веслування. Ну, взагалі, все, що ми бачили, все, що відбувалося, воно заставляло стискатися наші серця і вболівати за наших спортсменів. Відчуваю підтримку своєї області, те, що вона визнала мене переможцем цієї номінації. Дуже старався в цьому році. Головним стартом були Олімпійські ігри. Там показав найкращий свій результат, зайнявши 6-те місце. У цих Олімпійських іграх у нас вже був новий формат. Ми пригали дуже багато стрибків, було дуже багато колів фіналу. Дуже добре я виповнив свої стрибки у першому фіналі та у другому, але не вистачило якраз на третій фінал зібраності. Але вважаю, що це хоч і достойний результат, але треба, звісно, краще. Ну, найкращий момент – це чемпіонат Європи, где мы стали с моей напарницей на письменское третье место, потому что очень была борьба железная, можно сказать, и вырывали зубами свою победу. Очень довольна, очень счастлива, и это мой самый лучший момент в этом году. Для меня и трудный, и в то же время позитивный на результаты. Мы хорошо потрудились, завоевали медали. Первое место на чемпионате Европы в Голландии сборная паралимпийская Украины заняла. Привезли в Николаев много медалей. Сколько именно ты завоевал медалей? 3 золотых медали. Да. Сколько рекордов установил? Рекордов... Я вже і не пам'ятаю точно. На чемпіонаті Європи? Ну да. Там виходить два рекорди Європи, два міра. Який ти вважаєш найуспішний свій заплив в цьому році? Успішний? Ну, на чемпіонаті Європи в Голландії. На дистанції? 50 метров. Велосипедисты наши выступали на чемпионате мира, на чемпионате Европы. Ну, к сожалению, таких похвастаться серьезно не да. Но есть 6-е место на чемпионате Европы, есть 8-е место на чемпионате Европы на треке. Ну, на чемпионате мира, к сожалению, надежды были на Андрея Гривко, но там было падение. А на Украине мы выиграли чемпионат Украины среди областей. Николаевская область на первом месте в шоссе, на третьем месте в треке и на четвертом месте в кросе. Ось і все. Це була остання інформація нашого випуску. Ще невеличке повідомлення у південних областях. На 10-11 січня очікується хмарна погода з проясненнями. На вихідних в регіоні переважно сніжно-дощова погода. Вночі від 6 морозу до 3 тепла. В день стовпчики термометрів піднімуться в межах 0 плюс 6. Вітер південний та південно-західний. Все. До зустрічі в ефірі і гарного відпочинку найближчих вихідних днів. Бувайте здорові!